Так, друзья, всем привет! Вітаємо вас на каналі Тепло в Дім. Дивіться, що хочемо розказати і показати у даному відео. Можливо, це відео для людей, які вже мали не одну пічку, які користуються пічками не один рік, воно буде таке некорисне і, можливо, таке наївне, смішне. Але для молодих газдів, які лише вимурували піч, це питання таке досить актуальне, тим більше, що ми знаємо. Хочемо розказати, як правильно розпалювати піч. Ну, взагалі не лише піч, і кухню, і камін, це таке воно, в принципі, все однаково. Дивіться, першим ділом обов'язково треба розпалювати сухими дровами. Має бути розпалка. Бо якщо ви напхаєте мокрих дров, тим більше таких грубших, то ви не розпалите ніколи. Мають бути сухі, тоненькі дрова. Заклали ми дрова. Ну, це в даному випадку. І от нижня дверка, попільник, воно має бути закрите. І тоді, коли ми розпалюємо, коли ми закриваємо верхню дверку, тоді відкриваємо нижню. Нижня дверка – це у нас є подача повітря. Тобто, щоб одночасно вони були відкриті, таке не можна робити, тому що буде диміти. Коли піч гаряча, там вже є грані, то воно може бути без проблем. Але коли піч холодна, а тим більше сира, то воно буде диміти однозначно. Так що, пам'ятайте, що дві дверки не можуть бути відкриті зараз. Заклали дрова, кинули папір чи якусь розпалку. Розпалка обов'язково має бути. Підпалили газету, папір. І тоді закриваємо верхню дверку, відкриваємо нижню, подаємо воздух. Так само нижню ми регулюємо, вже коли горить вогонь, регулюємо інтенсивність вогню. Чим більше ми даємо воздуху, тим більше воно горить, інтенсивніше. Якщо ми закриваємо повністю низ, воно взагалі практично не то, що перестає, воно так ніби без воздуху душиться, не горить. Переважно нормально, так, щоб не багато і не мало, так трошки відкриваємо. Ну, одним словом, ми вже по ходу бачимо, який нам вогонь потрібний. Так ми і відкриваємо низ. Потім, якщо нам треба підкинути дрова, ми закриваємо низ і відкриваємо верх. Підкинули дрова, закрили верх і відкриваємо низ по мірі того, як нам треба. От така справа. Таке коротеньке відео, думаю, що воно стане в пригоді не одній людині, тому що з таким питанням до нас питання, яке турбує, особливо таких молодих газдів, повторюю, бо старші люди, звичайно, що знають, як це все робити, але так як пічки дуже популярні зараз, муруємо їх в новобудовах, молодим людям, і вони цього не знають. От така справа. Можна бачити, що якщо відкриваю низ, вогонь стає інтенсивніше. Ну, тут зараз у нас ще не дуже він інтенсивний, тому що піч лише вимурована, вона ще сира. І ще не дуже горить, тим більше погода сонячна. Ну, про це також ми знімемо відео, розкажемо про погоду, як погода впливає і тому подібне. Але на даний час, в цьому відео розказали про те, як розпалювати. Так що всім дякую за перегляд, всім па-па. Хто не підписаний, обов'язково підписуємося, коментуємо, питаємо. Одним словом, ведемо себе активніше.
Всім па-па.